Нова пацієнтка та нові задачі для хірургів. Сьогодні зранку ми будемо оперувати дівчинку, яка має вроджену розщелину губи, фактично, і ми вже її робили реконструктивну операцію, ми відновили її ніс. І сьогодні ми плануємо завершити нарешті цей етап. І нам потрібно буде поправити ніс. Там лишилися буквально останні штрихи. Також сьогодні пацієнтці буде зроблена пластика верхньої губи. Така операція відноситься до реконструктивної хірургії і вважається технічно дуже складною. Треба відновити і функцію, і естетичний вигляд. Для Вікторії це вже не перша і навіть не друга операція. З хірургами вона знайома з самого дитинства. Нам необхідно буде сьогодні висікти рубці, правильно скласти, і іноді буває необхідність ще анатомічно відновити м'яз, круговий м'яз рота. Перша операція була в 6 місяців, коли я була маленькою, потім була в 4 рочки. Загалом я народилася дитинкою з незрощеннями губи та підніб'їння. В майбутньому я вирішила пов'язати все своє життя з медициною, тому що я з самого дитинства по лікарям, у мене постійно були клініки, стоматологи, відвідування, операції. Настав час готувати пацієнтку до операції, і як завжди у хірурга є чіткий план. Дивіться, тобто у нас є м'яз, бачите, він тут так підшитий, отак, і він не співставлений, тобто на центральну частину. От так він йде, цей м'яз, отак фактично. Бачите, коли ви посміхаєтесь, видно, що і точки прикріплення, воно так іде. Тобто там під час операції шили, але до кінця, мені здається, що не звільнили м'яз. А це для нормального функціонування зробити необхідно, і наша пацієнтка налаштована рішуче. Я проти уколів. Я проти того, щоб її наколоти, проти того, щоб вона була така велика, накачана. І мій підхід – це зробити просто якісну функцію, зробити операцію, щоб просто до цієї теми не торкатися більше і не повертатися. Ми тут заберемо і трошки повернемо об'єм, заберемо зайвий об'єм тут і повернемо тут, якраз об'єм додасться, правильно? Mm-hmm. Крім цього, вона опущена, так, і я думаю, що нам треба буде, ми не будемо тут робити розріз. Ми розріз робимо такий під носом, знаєте, як на балхорн. Ми робили так, на носі. Так, ми зробимо такий, щоб під носом, щоб можна було, і підтягнути губу догори, правильно? Mm-hmm. Так? Воно краще, правда? О, все, воно краще, так? Операція дійсно непроста, але краса того потребує. А вже ж Вікторію нічого не лякає, тим паче є велика підтримка сім'ї. Особливо люблячого чоловіка. Він завжди підтримав будь-яке там рішення, яке я б не прийняла. Операція, треба, хочеш, давай. Ми до цього вже проводили операцію з пластики носу. Ніс став набагато кращий, ніж він був, але завжди лишаються маленькі нюанси, штрихи, як це дуже часто буває в реконструктивній хірургії, коли необхідно щось невелике доробити. Та реконструкція губи – це не єдине, що чекає сьогодні на нашу пацієнтку. Я можу звузити, трошечки зробити, переставити ніздрі трошки нижче. Може тут додати якусь жесткість? Можемо. Що якось? Ні, я можу зробити це, дивіться, тобто для цього треба буде взяти хрящик, якщо ви не проти. Хрящик з вуха. Багато? Ні, не видно. Тобто він так, вушко таке лишається. І не видно. Та можна. І тоді ми зможемо зробити підпорочку, поставити ніс ще, щоб він трошки був вище. Давайте тоді так зробимо. Тобто тут буде така збалансована операція. Значить, ми зробимо цей доступ, ми зшиваємо м'яз разом, ми піднімаємо верхню губу, вирівнюємо пол. Так що тут є чим зайнятися. Саме час займатися операцією. Тим паче всі підготовчі питання вже вирішили. Я розраховую, що операція триватиме приблизно до 1.5 години. Але хірургія – це такий момент, що може бути трошки більше і трошки менше. Тут попередній наш план – на 1.5 години. Ми почнемо тут знеболювати, оскільки нам прийдеться забирати ще хрящик з вушка. Хрящик вушка ми використовуємо для того, щоб збільшити, підняти краще кінчик носа, так, і зафіксувати, щоб не тягнули його вниз.
Якщо ми вводимо тут препарат знеболюючий, щоб забрати хрящик з вушка. В реконструктивній хірургії ми надаємо перевагу якраз власним хрящам, які на 100% приживаються і не викликають відторгнення. От зараз ми зробили введення, нехай попрацює препарат, а тут... Ну, давайте розберемось. Подвійна розщелина, фактично, заяча губа. Бачите, це називається премаксила. Тобто це все, що лишилося, і розщелина проходила з обох боків. В принципі, за даними літератури, це виникає, взагалі розщелина виникає один випадок на 2,5-3,5 родів. Тобто це доволі велика цифра. Але подвійна розщелина – це лише чверть від тих всіх випадків. Всі вони потребують хірургічної допомоги на різних етапах. Тобто це не одна операція, це кілька операцій, які ми проводимо послідовно. Що тут характерно? Тут маленькі ніздрі, вони розташовані вище, ніж нам треба. Я би хотів все ж таки їх опустити і, можливо, навіть трошки зафіксувати, щоб воно... Тому ми плануємо зробити доступ, так? Доступ, який буде проходити по нижньому краю криловидних хрящів. Тут вже в неї є шовчики від попередніх операцій. Це ми спробуємо завести максимально всередину. Що тут характерно? Для такої патології характерно неправильне прикріплення кругового м'язу, який проходить навколо рота, так, фактично. Він от проходить так. І от коли вона посміхається, ми відчуваємо, що тут є збільшений об'єм. Тобто він неправильно зафіксований, він приєднується от таким чином. А нам треба, щоб напрямок він був от такий. Тому нам необхідно буде виділити ці м'язи і зшити їх посередині. Це, до речі, нам додасть об'єму верхньої губи. Добре. Так, ну давайте мені скальпель. Через цей доступ я розраховую, що ми дістанемось до носової перегородки і поставимо хрящ, який ми візьмемо з вушка, для того, щоб він не опускався. Добре, почали операцію. Правильно звели м'язи, які розійшлися. Тобто там було неправильне прикріплення м'язів, які нам треба було правильно, давай, що тут. Так, вже відбувся вазоспазм, шкіра побіліла, і тому ми можемо без проблем йти на вушко. Забрали хрящовий трансплантат, який в нас піде на нижню частину носа, яка називається колумела. Вушко при цьому абсолютно міняє форму, абсолютно, і своїх властивостей. Ніхто навіть не побачить, що тут забрали вушний трансплантат. Ми зараз проводимо розмітку, скільки шкіри необхідно видалити для того, щоб губа піднялася. Так, можна ще другий пінцетик. Я покажу, наскільки вона має піднятися. Тобто вона має так піднятися і розгорнутися. Це важливо. Так, і мені для того, щоб підняти цей колумел, я хочу туди поставити хрящик, який ми видалили. Так, давайте ми маленький спробуємо. Місце. Для цього постривай мені, я думаю, що... Ми його поставимо таким чином. Операція пройшла успішно. Ми підняли верхню губу, правильно зшили м'язи, так, щоб воно було більш функціонально. А тепер верхня губа піднялася, я думаю, що це буде виглядати набагато естетичніше. Крім цього, ми трошки додали хрящ в кінчик носа, для того, щоб він
був менш втягнутий. Це називається хрящовий трансплантат. Забирали ми її з вушка і, ну, як на мене, дуже красиво вийшло. Реабілітація при таких операціях не складна. Фактично може бути невеликий набряк, може бути рідко бувають синці. Шовчики ми знімаємо, як правило, на 5-7 день після операції.